Ворог не перестає тиснути на Бахмутському напрямку і взагалі на фронті, і зокрема на Донеччині. Скажіть, будь ласка, що там відбувається, от за вашою оцінкою зараз? Власне, ви вірно підмітили певну аналогію з часами Другої світової війни, в тому числі на Бахмутському напрямку відбуваються схожі події, коли ворог на той час, аналогічно як на той час Радянський Союз діяв, кидає тисячі, сотні як штрафбати, тому що в той час штрафбати складалися в основному з зеків, бандитів, з тих, кого брали з тюрем, так само і зараз збирають з тюрем зеків, бандитів і відправляють, власне, штурмувати українські позиції, штурмувати околиці Бахмута, північ, південь, околиці села, тих самих зеків, як і тоді, за часів Другої світової війни. Дуже схожа аналогія, але масштаби трошки не ті, тому що тоді Радянський Союз міг під штик поставити сотні тисяч оцих от штрафбатівців, а зараз недодиктатор, який марить якимись імперськими амбіціями, насправді ні на що не здатний, не здатний взяти навіть місто, населення якого приблизно 100 тисяч осіб до війни, і у нього лише там декілька тисяч, або навіть, можливо, навіть десятків тисяч, але це не міняє суті того, що відбувається в менших масштабах, на щастя для нас, для українців. Але так само, як і в ті часи, посадки, поля, вулиці, села, всіяні загиблими цими зеками, з тими негідниками, які взяли в руки зброю і пішли знищувати Україну, вбивати українських мирних громадян і нищити Україну загалом. І, власне, вони тут отримують гідну відсіч від справжніх героїв, від тих хлопців, які зараз тримають оборону. Тут кується нова історія перемоги України, коли звичайні українці, які до війни працювали, будували свої сім'ї, будували свою державу і розбудовували націю, зараз обламують зуби начебто другі армії світу. Угу. І ці посадки всіяні оцими негідниками, які намагаються штурмувати. Я не можу зрозуміти, яка їхня логіка, якщо тоді в Другій світовій війні диктатор Сталін гнав на убой за рахунок НКВД загранотрядів, то зараз, можливо, якоюсь мотивацією служать кошти, щоб заманити цих негідників творити злочини на українській землі. Але, знову ж таки, дуже велика аналогія, що зараз за спиною оцих от негідників стоять такі самі загони, які розстрілюють тих, хто тікає. Тобто у вагнерівця, у зека, у бандита, у мобілізованого є два вибори. Або загинути від військової кулі, або загинути від кулі, яка йому стріляє у спину від цих негідників. Але фактично це вибір без вибору. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, от аналітики кажуть, що росіяни намагаються, зберігаючи з одного боку ось цей прийом постійних лобових атак, але все ж таки трішечки змінити тактику і спробувати з півночі і з півдня активніше рухатися навколо міста, щоб от ніби його обгорнути. Ви бачите зміни якісь в російській поведінці на полі бою? Якщо подивитися на лінію розмежування, лінію фронту по східній частині Донецької області, вона рівна, тобто ніяких натяків і можливостей для оточення Бахмута я не бачу, це неможливо зробити, тобто це там можливо якийсь інструмент психологічної атаки на українське суспільство, тому що певним чином, пам'ятаючи події Дебальцівського оточення або Іловайського оточення, власне, мені довелося пережити оточення в Дебальцево, можливо, хочуть викликати штучну паніку серед українського населення. Але повірте, бойовий дух на висоті, бійці щодня відбувають по декілька атак, от, власне, і бійці Легіону Свободи у складі 4-ї бригади Національної гвардії щодня відбувають, по декілька атак і знищують десятками ворога. Тобто вони справжні леви, вони справжні герої, які в цих нелюдських умовах, в цих нелюдських погодних умовах, без можливості зігрітися, відбувають, б'ються як леви, повторююсь, і знищують отих негідників, отих поганців.
Пане Володимире, а можна тоді ще про погоду запитати буквально декілька слів? Я розумію, що сезон сильно впливає на можливість ведення бою. І дуже погано, коли сльоти, коли просто на багно перетворюється ґрунт і не може рухатись техніка. Але так само непросто, якщо замерзає дорога, тоді дуже важко особовому складу. Зараз як на фронті? Ну, власне, вночі морози дуже непросто, тому що в першій лінії будь-який рух – це ризик виявити свою позицію, виявити свою присутність, і треба набагато більше зменшувати свій рух. І з іншої сторони, необхідність зігрітися в ці морози, і це теж знову ризик, тому що не можна розпалити ні буржуйку, ні там, ніщо інше не можна розпалити, щоб не виявити себе, не викликати ворожу артилерію. Хотів би зазначити, що, на жаль, все ж таки перевага ворожої артилерії і в кількості стволів, і в кількості боєприпасів, зокрема, зберігається перевага, і тому дуже-дуже складна і напружена ситуація. І живої сили противника ледве не в 10 разів більше, ніж захисників, які тримають цю лінію фронту. Тому складність зберігається і через погоду, і тощо.